Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні я на рибалці. І є у мене мій перший улов 2021 року. Перший короб 2021 року. На буковий кивок я його зловив. Було ще кілька покльовок. Було кілька сходів. Але на перший раз зловив одно. Отакий. Такий красень. Красень короб. Такий. На кукурудзу. Кукурудзу і кормив. І кукурудзу чіпляв на гачок. Так що всім пока. Всім бажаю гарних головів.